Отримала 200 балів з мультипредметного тесту та здобула золоту медаль. Анастасія Ісакова – випускниця Запорізької гімназії номер 28. Розповідає, складала тест з математики, української та англійської мов. Завжди радять виконувати завдання попередніх років. Саме це я й робила. Я зробила, напевно, дуже багато там цілі книжки цих тестів. Я завжди намагалась добре навчатись, але в останні кілька місяців готувалась найбільше. Звісно, дуже допомогли мої вчителі, адже саме вони в останні місяці давали нам безкоштовні консультації, на яких ми могли поставити їм усі необхідні питання. Анастасія каже, очікувала отримати високі бали з тесту. Втім, зізнається, перед іспитами нервувала. Тому що розуміла, що щоб вступити до університету, мені потрібно мати високі бали. І намагалась викластись наповну. Випускниця планує вступити до Київського вишу, аби стати перекладачем з японської мови. Каже, 4 роки займалася айкідо, і тренер розповідав про культуру східної країни. Так і зародилася любов до Японії. Анастасія Ісакова дес. 17 дес. Запоріжжяні сумімасу. Кірейна мачі десю. Котошні дайвокні кімасу. Єдиний 11-класник у Запорізькій області, який склав мультипредметний тест з фізики на 200 балів, це випускник 99-го ліцею Микита Баркалов. Я сподівався, що як мінімум з математики отримую 200, але вийшло ще й з фізики 200, з окремової 195 балів, трохи не вистачило, але я задоволений своїм результатом. 17-річний Микита розповідає, був відмінником з першого класу, а улюбленим предметом стала математика. Каже, отримати найвищі бали з тесту, а також золоту медаль, допомогла самодисципліна та підтримка вчителів. Розповідає, до іспитів готувався вдома самостійно по кілька годин на день. Найголовнішу роль відіграє саме бали з НМТ, тому що за ними рахується конкурсний бал, за яким я буду конкурувати з іншими вступниками цього року. І вважаю, що мої високі результати дозволять мені вступити у багато, куди я хочу. А хоче Микита вступити до Запорізького або Київського вишу на спеціальність, пов'язану з IT. Мріє стати програмістом. Вважає, що ця професія є актуальною та затребуваною. Загалом у тестуванні взяв участь 5141 учень із Запорізької області. З них 94 отримали найвищий бал, розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Людмила Бухаріна. Ганна Давидова, Євген Андросов, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.